Визнав невизнані. Путін легалізував самопроголошення ЛНР та ДНР. Та ще й підписав із керівниками бойовиків безпековий договір на десятиліття. І одразу ж російські танки пішли на Донеччину і Луганщину під приводом захисту. Як відреагували Київ і світ? Вітаю, це новини на 33-му каналі. В наступні півгодини розкажемо про таке. Перейшов червону лінію. Путін визнав суверенітет так званих ЛНР і ДНР. Договор о дружбі, сотрудничестві і взаємній допомозі. Паніка або спокій. Чи нападе Москва на Київ? Думка українців. Я, мабуть, хочу, щоб не вторгнулися. Викрили диверсантів. СБУ попередила підготовку терактів у Харкові. Виконуєш все 4 за ніч? Касар. Путін визнав ЛНР і ДНР і підписав про це відповідний документ. Лідери бойовиків пішли далі. Попросили главу Кремля укласти з ними договір про співробітництво, зокрема і в оборонній галузі. І під цим Путін підписався. Тож вже за лічені години військові колони РФ зайшли в Донецьк. Президент України заявив, Росія вкотре порушила наш суверенітет та територіальну цілісність. Як відреагував весь світ, дивіться у матеріалі журналістів 33-го. Бойовики обстрілюють Щастя, Палай, трансформатори на Луганській ТЕС, на Донеччині – житлові будинки. Десятки одиниць бронетехніки російської армії пруть у Донецьк. І це за кілька годин після того, як Путін визнав незалежність псевдореспублік ЛДНР. Ба більше, підписав із лідерами бойовиків безпековий договір. Майже миттєво Держдума РФ ратифікувала угоду про дружбу між так званими ЛНР, ДНР і Росією. Просимо вас признати Донецьку Народну Республіку як незалежне, демократичне, правове, соціальне державство. Президент Російської Федерації Владимир Владимирович Путін подписывает указ президента Российской Федерации о признании Луганской Народной Республики. Для чего все это Путину? Угода між РФ та псевдореспубликами фактично узаконює перебування російських військ на території ОРДЛО. Тож ОРДА має прикриття миротворців. Ситуація повторюється. Подібне Путін провернув у 2014-му з Кримом. Знай, тягне своє. Нафантазував, що Україну створила Росія. І сам повірив у свою ж брехню. Сучасна Україна цілком і повністю была создана Россией. Точнее, большевистской, коммунистической Россией. Щоб не допустити подальшої російської агресії, наша РНБО працюватиме 24/7. Володимир Зеленський заявив, Кремль грубо порушив територіальну цілісність України, розмірковує над розірванням усіх дипломатичних відносин із РФ. Визнання незалежності окупованих районів Донецької та Луганської областей може означати односторонній вихід Росії з мінських домовленостей та ігнорування рішень в рамках Нормандії. Трубу Путіну так і перекриють. Канцлер Німеччини Олаф Шольц видав указ про призупинення сертифікації «Північного потоку-2». Що ж, не забарилася і реакція світової спільноти. Низки держав запроваджують потужні економічні санкції проти РФ. Їх ввели США, Велика Британія, Канада, Франція. Євросоюз планує втілити у життя обмеження і проти депутатів Держдуми, які підтримали угоду про дружбу із самопроголошеними ЛДНР. Я вважаю це поганим передвістям і темним знаком. Велика Британія продовжить робити все, що зможе для підтримки українського народу міцним пакетом санкцій проти Росії. Український гарант заявив, військовий стан вводити наразі не планують. Не вірить і у повномасштабну війну, бо ж ми на своїй землі і нікого, і нічого не боїмося. Ми віримо в те, що війни не буде потужної проти України. І не буде широкої ескалації з боку Російської Федерації. Юлія Васильєва, новини, 33-й канал. І президент мав рацію. Голова Ради Нацбанку Богдан Данилишин назвав суму, котру втратила Україна від загрози російської агресії. Вона колосальна. Від 2015 до січня 2022 збитки склали 12,5 мільярдів доларів. А зараз щомісяця ми втрачаємо по 2-3 мільярди. Втім, переконаний, економіка зможе вистояти, якщо уряд і Нацбанк активно доєднаються до гри.
Зусилля уряду та Національного банку потрібно спрямувати на розвиток спеціалізованих видів фінансування та посилення алокативної функції державних фінансів, що дозволить спрямувати фінансові ресурси у розвиток продуктивного потенціалу реальної економіки, розбудову інфраструктури, стимулювання експорту та імпортозаміщення, розвиток малого та середнього бізнесу. Значний резерв фінансових ресурсів також міститься у проєктах міжнародних фінансових організацій в Україні. Вибірка коштів, за якими наразі становить лише 43%, і невикористаними залишається близько 7 мільярдів доларів США. Чи рушить Путін на Київ? Думки експертів розбіглися, а очільник Кремля тримає інтригу. Що з цього приводу розмірковують українці? Дуже не хочеться. Будемо вірити, що ні. А думка завжди така. Як думаєш, так і буде. Не можу сказати. Мені здається, що зараз все може бути. Все. На жаль, все може бути. 50 на 50. Я вірю в нашу армію, я вірю в наш народ. Я думаю, шанс в них є, але ми будемо оборонятися. Навіть якщо щось буде страшне, я думаю, Україна все рівно переможе. Хай буде позитивне мислення, хай вони не вторгнуться. Хай наші землі належать Україні і хай цього ніколи не відбудеться. Духу не вистачить. Я знаю киян, я знаю місто, знаю настрій його. Ми так просто не віддамо. Слід за президентом. Віталій Кличко записав відеозвернення до киян та українців. У ньому каже, визнанням незаконних ЛНР-ДНР Росія де-факто оголосила нам війну. Путін начхав на усі міжнародні правила гри. За такий цинізм мусить понести покарання. Тож закликав лідерів світу до дій. Партнери України повинні невідкладно запровадити весь пакет санкцій проти агресора, які узгодили країни ЄС і НАТО. Ми дякуємо тим державам, лідери яких вже заявили про готовність застосувати санкції. Часу на розмови немає. Цю повзучу окупацію, кровопролиття, провокації, брехню, імперські амбіції потрібно зупинити. Бо апетити агресора зростатимуть. І не тільки щодо України. Ми віримо в наші Збройні Сили. Ми створюємо територіальну оборону. Ми єднаємось перед загрозою. Єднаємось незалежно від політичних переконань, симпатій чи емоцій. Ми повинні бути єдиним фронтом. Російська агресія – питання найвищої ваги. Верховна Рада заяви відреагувала щодо введення російських військ на окуповану територію України. Як то кажуть, спільний ворог об'єднав. Через таку ситуацію частина нардепів вимагала переглянути порядок денний, бо ж він не відповідає викликам. Зокрема, в списку завдань обранців на вівторок – строки кримінального провадження, закупівля ліків через іноземні організації та скасування ПДВ на трансплантацію. За яким планом працювали під куполом? Розкажемо за мить. Змінити порядок денний. З такого запиту почалося засідання парламенту. Контекст від часу понеділкової погоджувальної ради змінився кардинально. Визначити пріоритетні законопроекти, які будуть впливати на збільшення обороноздатності нашої держави, внесення змін до державного бюджету, запуску реальної роботи ТРО, захисту малозабезпечених верств населення, підготовки до енергетичних викликів, які можуть стояти у зв'язку з відключенням з боку Російської Федерації постачання електрики через Білорусь і газу. І справді, із зазначеного в списку завдань обранці тільки встигли в першому читанні приголосувати зміни до Кримінального процесуального кодексу України про розумні строки в провадженнях. Йшлося про розслідування злочинів проти майданівців. Родини справедливо скаржаться на те, що є і штучні зволікання, а також відповідальна за вбивство сторона, всячески вона намагається відтермінувати розслідування. Тому цей законопроект написаний в співавторстві, по суті, з родинами Небесної Сотні, з прокурорською групою, яка веде це розслідування. І він допоможе адвокатам і родинам Небесної Сотні дотриматися процесу для того, щоб наступило справедливе покарання. Решту часу сесійного дня нардепи фактично присвятили обуренню. З трибуни кожна фракція засудила російську агресію і закликала до єднання. Якщо світ бачить, що якась держава готується до розширення агресії, то це заслугувало на жорсткої відповіді. А її відсутність створила враження у керівництва Росії, що вони можуть ігнорувати весь світ. Це було помилкою. І виправити цю помилку потрібно якнайшвидше. Цим рішенням Російська Федерація вкотре грубо порушила державний суверенітет і територіальну цілісність України в рамках визнаних міжнародних
кордонів. Верховна Рада має зробити принципову заяву. Сьогодні Верховна Рада має звернутися до всієї міжнародної спільноти, щоб показати реальну ситуації, показати реальні наміри Російської Федерації. Ми маємо вжити негайних заходів. Перше, це безперечно скасувати статус, особливий статус ОРДЛО. І відповідні рішення вже мають бути зареєстровані в Верховній Раді. Вести військовий стан в Луганській та Донецькій областях та бути повністю готовим до можливої потенційної ескалації та військового вторгнення за межі розмежування, які діють на сьогодні. Накласти санкції на депутатів Держдуми та їхніх сімей, так само, як і на оточення Путіна, його найближче, включно з військовим керівництвом Російської Федерації і членом родин. Далі нардепи взяли тривалу перерву. Вносили зміни в порядок денний. Зокрема, готували текст заяви парламенту. Реакцію на вторгнення російських військ на територію Донеччини і Луганщини. Її озвучив спікер Верховної Ради. Закликає іноземні держави і міжнародні та регіональні організації не визнавати незалежність незаконних самопроголошених утворень в окремих районах Донецької та Луганської областей і утримуватись від будь-яких дій чи кроків, які могли б бути витлумачені як їх визнання. Підтримує ініціативу президента про скликання термінового розширеного засідання Ради безпеки ООН (дужках саміт безпеки) за участю України з метою надання її реальних гарантій безпеки та забезпечення негайних дій з боку Ради безпеки ООН задля ефективної деескалації і надання реальної допомоги Україні у відновленні суверенітету та територіальної цілісності. Крім того, закликали іноземних партнерів накласти загальні персональні санкції, скасувати сертифікацію Північного потоку-2 та від'єднати Росію від фінансової системи SWIFT. Наталка Бахамент, Ольга Марцинко, Максим Резнік, новини 33 канал. Планували підпали храмів. СБУ попередила 4 теракти. Їх хотіли організувати в низці церков УПЦ Московського патріархату в Харкові. Потенційного виконавця слідчі вже встановили. Це місцевий житель. Він збирався розбити скло, облити бензином та підпалити будівлі. За свої послуги мав отримати нагороду. Всього-навсього $1000. Я посмотрел, там понюхав. Ну, я можу зробити. Звісно, 4 я не зроблю за... Ну, пару я смогу. Я посмотрел там на холодную, говорю, можно там сзади подобраться, кинуть. Можно на научную кинуть. Писал, не знаю. Задача такая. Нужно, помимо того, что спалить, там надо один символ нарисовать, а потом скину. Что, символ какой-то? Ну, там типа две буквы, НИ. Просто не символ, то есть просто обозначение. Ну, там, по сути, враждующие церкви, я тут заказ делаю, это не суть. Сможешь, если что? Смотри, по-другому объясню, чтобы у тебя было больше инициативы. За одну церковь 150. Выполняешь все 4 за ночь, косарь. Трагічну звістку повідомила НАН України. Одного з академіків не стало. Дисидент-шістидесятник Іван Дзюба помер у вісні на 91-му році життя. Відомий письменник, літературний критик і громадський діяч, найперш відомий за своєю працею «Інтернаціоналізм» чи «Русифікація». У ній доводив, радянська машина знищує українство у всіх проявах. За цю книгу в 73-му його засудили до 5 років в'язниці та ще 5 заслання. А вже за часів незалежності був міністром культури України. І до останнього подиху займався наукою і літературою. Життя триває. Весняний період – найкращий час для зміни образу та модних експериментів. Зокрема, серед цьогорічних тенденцій – легкість крою та підкреслення жіночої сексуальності. Тому сміливі вирізи, занижена талія та оверсайз-блейзери – те, що точно стане в нагоді для неперевершеного вигляду. Більше про фешн-новинки розкаже Дар'я Курнос. Катерина – молода та стильна матуся. Вона знає, які тренди будуть популярні цієї весни, та вже обрала речі, котрі хотіла би додати до свого гардероба. Блейзери, такі піджаки – це можуть бути, знову ж таки, шкіряні якісь тренчі, або тренчі із текстилю, це можуть бути жилетки. Зараз в трендах таке, знаєте, 2000-ні – це шкіра, це
яскраві кольори, це рожевий, це зелений. Купує речі дівчина зазвичай у мас-маркетах. Іноді знаходить цікавий одяг і в стокових магазинах. Бренди ж її не так цікавлять, хоча за оригінальну річ може не пошкодувати й 20 тисяч гривень, якщо та прийдеться до вподоби. Чи обрати брендову річ, чи звичайну, це звичайно діло кожного, але все-таки я би хотіла, щоб ви звертали увагу на якість, бо це найголовне. Нехай ціна буде співвідношена до якості тканини. Лонгсліви ніжних кольорів, шовкові блузи чи сорочки з яскравим принтом – все це універсальні речі, які можна поєднувати з різним одягом, стверджують стилісти. Тож радять обирати речі, які легко комбінуватимуться між собою. І, звісно, після похмурої зими хочеться барв, тож не треба в них собі відмовляти. Ця весна наша любить яскраві кольори. Не забуваємо про костюми. Ви можете собі придбати свій гардероб, один яскравий костюм, і ви зможете з ним безліч просто різних будь-яких образів зложити. Цьогоріч мода передає привіт із нульових. Свою популярність повернули штани із заниженою талією, пончо та торочки. Цього сезону тренд на сексуальність набирає обертів, і вирізи вже з'являються в найнеочікуваніших місцях – під грудьми, на спині та навіть на талії. Це буде доречним не тільки в зухвалих міні-сукнях, а навіть у красивих брючних костюмах. Виглядати стильно легко, якщо знати, які речі будуть модними, та вміти обирати їх саме для себе. Дар'я Курнос, Олександр Мельников, новини, 33 канал. Такими були головні події в Україні та світі. А далі більш детально розглянемо події на Хмельниччині.